Вітаю всіх учнів та учениць 9 класів, учнів і учениць старших класів, які повторюють геометрію 9 класу. Ми сьогодні розпочинаємо дуже важливий розділ 3 мого підручника для нової української школи, який називається «Розв'язування трикутників». У цьому розділі ви дізнаєтеся про теорему косинусів і теорему синусів, про існування різних формул для знаходження площ трикутника і паралелограма, навчитеся розв'язувати трикутники і прикладні задачі, знаходити площі трикутника, паралелограма, ромба, використовуючи різні формули. І сьогоднішній наш параграф дуже важливий – теорема косинусів. Давайте ми спочатку прочитаємо перше речення, доведемо з найважливіших теорем про співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Я потім цю теорему сформулюю, а в підручнику вона доведена. І те, що вона одна з найважливіших теорем шкільного курсу геометрії, це не перебільшення. На мою думку, це правда. Вона настільки важлива, що я можу і інші автори, ми можемо на одну цю теорему написати яку-небудь товстенну книжку сторінок на 400. Дуже важлива теорема. Ця дуже важлива теорема має величезну кількість застосувань. В підручнику достатньо багато задач наведено, в моїх посібниках також. І тому думав і вирішив все-таки показати вам достатньо багато задач і поділити цей параграф на дві частини. Тобто в нас буде два уроки за теоремою косинусів. Дуже важлива теорема. Отже, давайте я її сформулюю. Теорема косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. І далі автор наводить у довільному трикутнику АБЦ. Фактично ми застосовуємо теорему косинусів тричі, як я кажу, для кожної сторони трикутника. С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат мінус 2АБ на косинус кута С. Б квадрат дорівнює А квадрат плюс С квадрат мінус 2АС на косинус кута Б. А квадрат дорівнює Б квадрат плюс С квадрат мінус 2БС на косинус кута А. Звичайно, ці формулювання, як тут написано, для трикутника АБЦ. Для інших трикутників треба використовувати саме формулювання, і ми це будемо використовувати у першій задачі трішечки пізніше. Ось я зразу сюди скопіюю для нашої другої задачі. А я все-таки повернуся до нашого підручника. Зауважимо, що теорема Піфагора є окремим випадком теореми косинусів для прямокутного трикутника, тому її інколи називають узагальненою теоремою Піфагора. І в мене є можливість показати, чому воно саме так. Тобто, якщо ми візьмемо теорему косинусів для сторони С, наприклад, ось давайте тут. І ми припустимо, що кут С 90 градусів, тобто прямокутний трикутник. Тоді косинус кута С, як ми розуміємо, як ми пам'ятаємо, дорівнює нулеві. Цей весь доданок дорівнює нулю, і ми отримаємо С квадрат, А квадрат плюс Б квадрат. С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. Тобто ми із теореми косинусів можемо отримати теореми Піфагора. Тому я інколи жартом кажу, що теорема косинусів сильніша. А один учень мені казав, не один, кілька разів учні казали. Так що теорема Піфагора тепер можна не вчити. Дені треба вчити, звичайно. Дуже важлива також теорема. Отже, перше наше завдання – запишіть теорему косинусів для сторони АМ трикутника АМК. Тобто я чому даю цю досить просту задачу? Щоб ви могли записати теорему косинусів для будь-якого трикутника, які б не були вершини, якими буквами латинського алфавіта вони не позначалися. Чому я так кажу? В мене були учні, які оці три формули вивчали на пам'ять, але, на жаль, застосувати їх не могли застосувати у будь-якому трикутнику. Отже, запишіть теорему косинусів для сторони АМ, квадрат сторони АМ дорівнює
сумі квадратів двох інших сторін, тобто АК у квадраті плюс КМ у квадраті, без, тобто мінус. В деяких підручниках пишуть мінус подвоєний добуток, теж правильно, без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Який косинус кута між ними? Це косинус кута К. Легко запам'ятати, кут К якраз той кут, який проти сторони АМ. Тобто можна сказати, що на косинус кута протилежний тій стороні, для якої ми записуємо теорему косинусів. Другий пункт нашого підручника дуже важливий. Після ознайомлення з теоремою косинусів ми почнемо її використовувати. Використання теореми косинусів для знаходження сторін трикутника. За допомогою теореми косинусів можна, наприклад, знайти невідому сторону трикутника, якщо відомі дві його сторони і один з кутів. Це дуже важливе речення. Треба розуміти, що теорема косинусів застосовується для дуже великого класу задач. Ми будемо з вами дивитися, далеко не все зможемо подивитися. Отже, може бути задано дві сторони і один з кутів. І тут дуже важливо, який з кутів заданий. Між цими двома сторонами або кут, який протилежний одній з цих двох сторін. Це абсолютно різні класи задач. Ми почнемо з вами від простішого, коли є дві сторони і кут між цими сторонами. Або може даватися не кут, а косинус цього кута зразу. І ми маємо задачу другу. Знайти сторону BC трикутника ABC, якщо дається AC і AB, і в першій задачі косинус кута, в другій задачі сам кут А. Тобто це трішечки різні модифікації однієї та тієї самої задачі. Що пропонується? Пропонується спочатку записати загальну формулу. Я буду її промовляти, перші наші там кілька задач. Квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними на косинус кута А. Тоді в першому нашому випадку BC в квадраті дорівнює 4 в квадраті плюс 7 в квадраті мінус 2 на 4 на 7, і нам вже зразу дається косинус кута А. Тобто нам не треба А потім його косинус знаходити. Зразу 7 восьмих. Ми зразу можемо 2, 4 і 8 скоротити. І, в принципі, ми можемо зразу написати, що BC – це корінь із 16 плюс 49 і знову-таки мінус 49. Тобто це корінь із 16, це 4. Тобто, виявляється, я в цій задачі задумав рівнобедрений трикутник. Ну, так вийшло. А друга задача нам дається сам кут А, тобто BC в квадраті дорівнює 3 в квадраті плюс 5 в квадраті мінус 2 на 3 на 5 і на косинус кута 120 градусів. BC – це корінь. 9 плюс 25 мінус 30 на мінус 0,5. Пам'ятаємо, що косинус кута 120 градусів дуже таке хороше, зручне у нашому використанні. Значить, 9, корінь 9 плюс 25 плюс 15, це корінь із 49, це 7. Перше важливе зауваження. Коли ви вже засвоїте цю формулу, цілком можливо, що ви зразу при обчисленнях будете писати BC дорівнює корінь квадратний. Якщо ж задача буде зводитися до рівняння, то ми будемо записувати загальну формулу з квадратами, тобто так нам буде зручніше. Ну, а другим важливим зауваженням є те, що весь наш сьогоднішній урок буде присвячений, перша половина нашого параграфу сьогоднішній урок буде присвячений саме другому пункту використання теореми косинусів для знаходження сторін трикутника. Величезна кількість задач, деякі з них ми подивимося безумовно. Але не пугайтеся, це буде цікаво і корисно. Сторони паралелограма 6 коренів з 2 см і 2 см, кут між ними 45 градусів, знайти діагоналі. Давайте ми зразу, ну, нехай вже буде червоним,
Значить, на сторони 2 і 6 коренів з 2, і кут між ними 45 градусів. Знайти діагоналі у множині, тобто обидві. Я спочатку проведу цю зелену діагональ БД, тому що нам для трикутника АБД вже все є у цьому трикутнику. Ми знаємо дві сторони і кут між ними. Запишемо теорему косинусів для БД. БД в квадраті дорівнює АБ у квадраті плюс АД у квадраті мінус 2АБ на АД на косинус кута між ними. Кута А. Давай. Так, трішечки збій. Отже, давайте писати БД. БД дорівнює корінь квадратний АБ, це 2 в квадраті, плюс АД 6 коренів з 2 у квадраті, мінус 2 на 2 на 6 коренів з 2, і я вже буду усно підставляти косинус 45 градусів корінь з 2 на 2. Я маю сказати, що цей урок досить тривалий буде і наступний, тобто теорема косинусів, серйозна річ. Тому алгебраїчні обчислення буду пропускати. Єдине, що хочу вам нагадати, що такий вираз 6 в квадраті 36 на корінь з 2 в квадраті на 2. Ось як він обчислюється. Якщо ми виконаємо всі дії, ми отримаємо БД, ми отримаємо корінь із 52. І це буде 2 корінь з 13. А нас просять другу діагональ також. Нас просять другу діагональ. Що таке друга діагональ? Давайте тут також 6 корінь з 2. Друга діагональ це АЦ. АЦ. О. Тоді ми розуміємо, що нам треба оцей блакитний кут. Тобто кут АБЦ у паралелограмі ми легко знаходимо, це 180 градусів мінус 45, це 135 градусів. І ми маємо, в принципі, абсолютно таку саму ситуацію. Тобто ми маємо дві сторони і кут між ними, тільки на цей раз це кут 135 градусів. І маючи кут 135 градусів, ми пишемо АС в квадраті, АБ у квадраті плюс БЦ у квадраті мінус 2АБ на БЦ на косинус кута АБЦ. Тобто АС дорівнює корінь квадратний 2 в квадраті плюс 6 коренів з 2 у квадраті мінус 2 на 6 коренів з 2, а косинус 135 градусів це мінус корінь з 2 на 2. І якщо ми акуратно обчислимо, це буде корінь зі 100, і це 10 см. Отже, наші діагоналі відповідь. 2 корінь з 13 см і 10 см. Бачите, одна діагональ є числом ірраціональним, вираженим в сантиметрах, інша діагональ 10. І дуже схожа задача, можна так сказати, на закріплення. Основи трапеції 7 і 15. Бічна сторона, одна з бічних сторін 8 і утворює з меншою основою кут 120 градусів. Знову таки нас просять знайти діагоналі, але на цей раз діагоналі трапеції. Дуже схожа задача. Ми можемо зразу знайти АС, маючи трикутник, у якого дві сторони і кут між ними, і вже я буду зразу писати з коренем. Тобто АС дорівнює корінь АБ у квадраті плюс БЦ у квадраті мінус 2АБ на БЦ на косинус кута між ними, косинус кута Б. І зразу буду дорівнює ставити і підставляти. Тобто я буду економити час. Як ми з вами казали, коли задача на обчислення, зручно писати з коренем і підставляти. 8 в квадраті плюс 7 у квадраті мінус 2 на 8 і на 7. І косинус 120 градусів це мінус 0,5. Мінус 1/2. І якщо ми акуратно обчислимо, це буде корінь зі 169, і це буде 13 см. Але ми з вами пам'ятаємо, що автор у множині просить знайти діагоналі, тобто обидві. У нас діагоналі трапеції 2 штуки, як ми пам'ятаємо. Да? Одну ми знайшли, тому ми візьмемо зеленим, проведемо іншу. БД, і в нас далі ситуація дуже схожа
на попередню задачу. Давайте я візьму зелений, тобто нам треба буде оцей кут. І, маючи цей кут, ми попрацюємо у другому трикутнику. Отже, друга дія. Кут BAD дорівнює 180 градусів мінус 120 градусів, і це 60 градусів, я зразу на малюнку поставлю. І третя дія, тоді BD, корінь, квадрат сторони АБ плюс квадрат сторони АД мінус 2АБ на АД на косинус кута між ними, тобто косинус кута БАД дорівнює 8 корінь квадратний, 8 в квадраті плюс 15 в квадраті, 2 на 8 і на 15, і на косинус 60 градусів, а косинус 60 градусів це 0,5. І коли ми це акуратно обчислимо, ми отримаємо той самий корінь із 169, ті самі 13 см. Тобто відповідь по 13 см. Нас просять знайти діагоналі по 13 см. Тобто в цій задачі автор задумав рівнобедрену трапецію. Ну, рівнобічну, рівнобедрену, в різних підручниках по-різному називають рівнобічна трапеція. Тобто, ну, так от, піди здогадайся. Але математика нам каже, що вона виявилася ось такою. Ось такі задачі в нас були поки що на обчислення. Далі ми з вами будемо продовжувати опрацьовувати конструкцію дві сторони і кут між ними, але наші наступні дві задачі будуть, як ви кажете, з іксом, да? Тобто вони будуть на алгебраїчний спосіб. П'ята задача. Одна із сторін трикутника 7 см, дві інші утворюють кут 120 градусів, їхня різниця дорівнює 2 см. Ну, давайте так, виходимо з деякої такої вже, ну, практична доцільність, да, будемо казати, практична доцільність, оскільки в нас ті дев'ятикласники, які дивляться мене в 9 класі нової української школи, вам залишається буквально, будуть дивитися, вам залишається там 5-6 місяців до вступу у 10 клас академічного ліцею. Доцільність. Доцільність – це розв'язати швидко, отримати свої бали. Одна із сторін 7, дві інші утворюють кут 120, їхня різниця 2 см. Тобто одна із сторін на 2 см більше. Значить, це х плюс 2. Тобто я своїм учням дозволяю прямо намалювати трикутник, на трикутнику все позначити, далі ми будемо дійсно застосовувати теорему косинусів. Якщо ваші вчителі вам не дозволяють, тоді ми напишемо, що АБ дорівнює 7 см, кут С дорівнює 120 градусів, позначимо АС дорівнює х, тоді СБ, х сантиметри у нас, да, ну давайте будемо все-таки грамотно писати. А коли ви на НМТ, на ЗНО будете вступати у 10 клас, я не знаю, можливо, цей фільм і через 5 років будуть дивитися, я ж не знаю, хто куди як буде вступати. То, звичайно, ми виходимо з питання доцільності. Швидко розв'язати, якісно отримати свої бали. Тобто ми це можемо на малюнку. Тоді за теоремою косинусів, що ми можемо написати? Ми застосовуємо теорему косинусів для тієї сторони, проти якої кут у нас є, тобто для сторони АБ. АБ у квадраті дорівнює АС у квадраті плюс БС у квадраті мінус 2 АС на БС на косинус кута між ними, косинус кута С. І оскільки ми справу маємо з іксом, то, як я вам сказав, ми записуємо теорему косинусів з цими квадратами. Нам корінь квадратний не треба. Підставляємо. 7 в квадраті – це х в квадраті, плюс х плюс 2 в квадраті, мінус 2 на х. На х плюс 2 на косинус кута С. Косинус кута С – це косинус 120 градусів. І ми сьогодні згадували, що це мінус 1/2 або мінус 0,5. Я вам сказав, що я алгебраїчні речі буду пропускати. Отут я вам не пропущу. Чому? Тому що оця конструкція, оце все, що я от зараз підкреслю. Ой, я квадрат пропустив, прошу вибачення. Поспішаю вам це показати. Оце те, що я підкреслив зеленим. Практика показує, що обробка цього шматочку, цього рівняння чомусь викликає шалені труднощі.
Учні абсолютно спокійно 49х квадрат, розкривають цей квадрат за формулою 7 класу. Все добре. А потім іде опрацювання цього шматка, і величезну кількість разів я давав таку задачу, з іншими числами. Головне, що з кутом 120 градусів. І все, це проблема. Давайте ми цю проблему я окремо покажу. По-перше, мінус не мінус, буде плюс. По-друге, 2 на 1 другу буде одиниця. І ось що в нас фактично залишається. 1 на х плюс 2. Розкриваючи це дужки, це х квадрат плюс 2х. Тобто нема ніякої проблеми, що я тільки не читав при опрацюванні цього компонента, який я підкреслив зеленим, чого тільки не було. Ми маємо ось таке рівняння, ми маємо 2 корені цього рівняння, 3 і мінус 5. Але ж ми з вами розв'язуємо геометричну задачу, в якій іксом позначена сторона. Тому це не підходить. Я можу скопіювати, щоб ви далі бачили, що відбувається. Хоча, я думаю, в принципі, сподіваюся, що не встигли забути. І коли ми знайшли х, а нам знайти периметр, нагадую, ми можемо досить швидко, звичайно, закінчити задачу. Тобто в нас АС це 3 см, БС це 3 плюс 2 – 5 см. Ми бачимо цей трикутник, він перед нами. І його периметр це 3 плюс 5 плюс 7 – 15 см. Я пишу відповідь. І ця задача дуже важлива. Це дуже важлива задача достатнього рівня, вона закінчена. І дуже важлива і цікава наступна задача. Дві сторони трикутника 7 до 15 відносяться. Давайте ми позначимо. Кут між ними 60, оцей нехай буде 60. 7 до 15, значить ми зразу 7х і 15х можемо позначити. Кут між ними 60 і дається периметр. Периметр 140. І я хочу сказати, що коли я даю цю задачу хорошому учню, який звик працювати сам, скажімо так, то інколи учень цю задачу намагається розв'язати наступним способом. Давайте тут цей тип задач, не цю конкретно, цей тип задач. Значить, він каже, я цей спосіб коротко покажу. Він каже, оскільки периметр 140, то ми можемо третю сторону назвати, що це 140 мінус сума цих двох, мінус 22х. І скласти рівняння аналогічним чином, як ми складали у попередній задачі. Чи можна так розв'язати? Давайте я не пишу, тільки я вже чорний візьму. Тобто 140 мінус 22х в квадраті дорівнює 7х у квадраті плюс 15х у квадраті мінус 2 на 7х на 15х на 1 другу і розв'язувати це рівняння. Чи можна так розв'язувати? Безумовно. Так розв'язувати можна. В цьому ніякого криміналу математичного немає. Це математично правильно. Але те рівняння, яке ви отримаєте, воно досить складне. І з таким рівнянням працювати на тому ЗНО, який я пригадав, ви просто вб'єте дуже багато часу, чесно кажучи. Тому цей спосіб, такий собі. Він правильний, математичний, але далеко-далеко не раціональний. А який же спосіб раціональний? Другий спосіб. А давайте собі задамо питання. А чи не можемо ми АС знайти через х? Тобто подати через х? Давайте спробуємо. АС це корінь квадратний, АБ у квадраті плюс БС у квадраті мінус 2АБ на БС на косинус кута Б. Тобто, якщо ми тепер підставимо 7х у квадраті плюс 15х у квадраті мінус 2 7х на 15х і на косинус 60 градусів 1 друга. І коли ми це все акуратно спростимо, то ми під знаком квадратного кореня отримаємо 169х квадрат. Таким чином ми можемо зробити висновок,
що це 13х. Ми з вами працюємо в геометрії, а 13х по модулю писати не буду, тому що ми маємо х чітко додатню величину. Отже, що ж ми з вами дізналися? Давайте я скопіюю цей трикутник ще раз. І ми з вами дізналися наступне. Що виявляється, що в цьому трикутнику, це наша буде перша дія. Ми знаємо 3 сторони вже через х. Ми знаємо периметр 140, задача просто, фактично там за 6 клас, або навіть за 5 дорівнює 140. 35х дорівнює 140, х дорівнює 4 см. Нас просять знайти сторони трикутника. Ми вже майже знайшли. А, Б – це 7х 28 см, я вже проміжні не буду. Б, С – це 15х, 15 на 4 – 60 см. І АС – це 13х, 13 на 4 – 42 см. Відповідь. 28 см, 60 см, 42 см. Цей спосіб достойний маленького знаку оклика. Чому? Тому що, на мою думку, чому? Тому що оцим способом, з якого я починав, оцей спосіб, дуже багато хороших учнів намагаються цей спосіб застосувати і, так скажемо, воно виходить, але воно добре, коли ти сидиш вдома, розв'язуєш або з вчителем, або там в класі. Коли ви будете здавати серйозний іспит, це у вас забере дуже і дуже багато часу. Далі ми з вами продовжимо розглядати задачі, в яких є 2 сторони і кут. Але якщо в попередніх задачах було 2 сторони і кут між ними, то в 7 і 8 задачі ми будемо розглядати 2 сторони і кут проти однієї з них. І ми побачимо відмінність, і це дуже важливо побачити цю відмінність і запам'ятати. А, Б, С даються 2 сторони, 10 і 6 коренів з 2, і кут проти більшої з них 135 градусів. Знайти невідому сторону. Маленьке математичне алгебраїчне дослідження, а що більше? Що таке 6 коренів з 2? Це корінь з 36 на 2 – це корінь з 72, а 10 – це корінь зі 100. Тому 10 більше. Кут проти більшої з них. Значить, оцей кут 135 градусів. Просять знайти невідому сторону, я зразу поставлю знак питання. Тобто я вже не буду писати, що там дано, довести. І спочатку я вам покажу, якщо учень не відрізняє і буде зразу писати, що АБ в квадраті дорівнює, будемо шукати. І якщо він правильно напише теорему косинусів, то він побачить, що він прийшов нікуди. Чому? Тому що косинуса кута С в нас немає. Ми не можемо косинус кута С замінити кутом Б, тому що нам так хочеться і він у нас є. Так не можна. Це неправильно. Це ні до чого не приведе. А як же ми повинні? А ми повинні використати той кут, який у нас є. У нас є кут Б, а проти нього лежить сторона АС. Тому ми повинні використати теорему косинусів для сторони АС. І щоб нам було зручно, попередньо позначимо АБ, традиційно Х, тільки це тут у нас дециметри. Ми з цього починаємо. І тоді нам буде, по-перше, зручно це застосовувати. Застосовувати будемо у вигляді формули з квадратами, не з коренем квадратним. І ви побачите, як це дуже симпатично виходить. Отже, давайте ми запишемо в загальному вигляді АС в квадраті дорівнює АБ у квадраті плюс БС у квадраті мінус 2АБ на БС на косинус кута між ними, косинус кута. Б10 у квадраті дорівнює х у квадраті плюс 6 коренів з 2 у квадраті мінус 2 х на 6 коренів з 2 на косинус 135 градусів, тобто мінус корінь з 2 на 2. І якщо ми акуратно виконаємо спрощення, попрацюємо, ми отримаємо ось таке квадратне рівняння, що має корені мінус 1 і мінус 4, так, стоп, не туди я дивлюсь, мінус 14 і 2.
Треба дивитися правильно. Мінус 14,2 має корень. Ну, мінус 14 може бути сторона? Звичайно, не може. Отже, х дорівнює 2 дециметри, єдиний можливий, ну давайте я поставлю тире, це сторона АБ. Відповідь 2 сантиметри. Ну, я маю сказати, що по-різному, чесно кажучи, розв'язують цю задачу в тому плані, що якщо не зробити підказку, учні оце пишуть, попадають в ступор і кажуть, що вона не розв'язується. Тому, шановні учні, ви повинні побачити дуже чітку відмінність між задачами знаходження, коли даються дві сторони і кут між ними, це один клас задач, а коли даються дві сторони і кут, що лежить проти однієї з них, це інший клас задач. І коли ви прочитаєте задачу 8, дві сторони трикутника дорівнює 4, тільки я чомусь трикутник не намалював. Да? Тобто ви читаєте, і що ви хочете сказати? Стоп, так ви ж нам даєте нібито таку саму задачу. Дві сторони 4, корінь із 3 і 4. 4 і 4 корені з 3. Кут проти менше. Тут це зрозуміло. Проти менше це проти 4. 30 градусів. Знайти невідому. Це ж така сама задача. Я вже не буду навіть АБЦ ставити. Я поставлю Х. І ви сидите собі і думаєте, навіщо він, тобто я, даю вам дві однакові задачі. Ну, мабуть, щоб ми закріпили. Ну, на те, щоб закріпили, в мене часу на відеоуроці нема. Отже, давайте застосовувати теорему косинусів для сторони 4. 4 в квадраті, це х в квадраті, плюс 4 корені з 3 в квадраті, мінус 2 на х на 4 коренів з 3, і на косинус 30 градусів, тобто на корені з 3 на 2. І коли ми це спростимо, ми отримаємо ось таке рівняння. А це рівняння має два корені. Х1 дорівнює 4, х2 дорівнює 8. Тобто ми кажемо про те, що для даного трикутника з даними умовами існує два таких трикутника. Для одного трикутника третя сторона 4, для іншого 8. Отже, відповідь 4 дециметри або 8 дециметрів. Тепер, шановні учні, ви розкрили мій секрет, чому я вам дав нібито дві однакові задачі. Вони виявилися зовсім не тобто вони однакові за тематикою, але вийшли різні відповіді. Одна задача в цьому має єдиний розв'язок, два, тільки дециметра, не сантиметра, це вже я трішки глючу. А друга задача має два розв'язки. А я міг скласти таку задачу, яка не має розв'язків. Тобто немає такого трикутника. Ми такі задачі будемо дивитися у темі розв'язування трикутників. 9-та задача нашого сьогоднішнього уроку вже на ваших екранах, вона теж достатньо типова. Одна із сторін трикутника дорівнює 13 см, його периметр 35 см. Знайти невідомі сторони, якщо вони утворюють кут 60 градусів. Давайте ми позначимо трикутник, який я вже заготував. АБЦ, одна із сторін 13, кут проти неї, проти цієї сторони 60, а невідомі сторони АЦ і АБ, ми їх не знаємо, але ми маємо на першому етапі розв'язування використати периметр. Периметр дорівнює 35 см, БЦ дорівнює 13 см. Виходячи з цієї умови, ми можемо дізнати суму двох інших сторін. АЦ плюс АБ дорівнює 35 мінус 13, 22 см. Ми знаємо дві сторони, вони невідомі, ми знаємо, що вони утворюють кут 60 градусів, тому ніякого іншого способу, як позначити, наприклад, АЦ дорівнює х сантиметрів, тоді АБ буде 22 мінус х сантиметрів, в нас немає, пропонується позначити на малюнку, і ми бачимо, що на нас дуже класно дивиться теорема косинусів, вона на нас дивиться класно, але те рівняння, яке ми отримаємо,
Ну, воно буде не дуже простим. Давайте я отак скопіюю. Отже, на третьому етапі я вже не буду писати у загальному вигляді. У нас достатній досвід. Я буду писати зразу. 13 у квадраті дорівнює х у квадраті плюс 22 мінус х у квадраті мінус 2х на 22 мінус х на косинус 60 градусів, який нам сьогодні вже багато разів зустрічався. Це 0,5 множиться на двійку, дає одиницю. Ми маємо розкрити дужки, ми маємо звести подібні, перенести і так далі, отримати квадратне рівняння. Ну, в принципі, я знаю учнів, були учні, які таке рівняння і за теоремою Вієта, в принципі, розв'яжуть. Це не вимагається. Можна розв'язати дискримінантом, знайти два корені. Давайте розбиратися. Нам знайти невідомі сторони трикутника, і ми з вами ось так позначали. Тобто не треба поспішати, не треба вже писати відповідь, отут я собі збоку. Не треба поспішати, не треба писати відповідь, треба проаналізувати, що ми отримали у першому випадку, що у другому. У першому випадку х це АС дорівнює 7 см, тоді АБ 22 мінус 7 дорівнює 15 см. Для другого випадку АС дорівнює 15 см, тоді АБ 22 мінус 15 – 7 см. Тобто це одні і ті самі сторони, які просто по-різному конструкція геометрична. Один раз 7,15, інший раз 15,7. Тобто відповіді ми це абсолютно не повинні писати, знайти сторони 7 см і 15 см. Ви можете сказати, о, так ви дарма аналізували. Ні, я не дарма аналізував, бо бувають такі задачі, коли ці пари отримані АС і АБ будуть різними. Просто це не та задача, це задача структурно складена так, що відповідно 7,15, 15,7. Да? Тобто така симетричність, можна сказати, сторін, взаємозамінність. А у нас 10-та задача, вона теж входить в такий тип задач. І в мої підручники входить, в підручники інших авторів. Ну, трикутник намалював за принципом, аби було, називається. В принципі, він нам... Тобто я думаю, що ті, які уважно дивилися наш фільм, вони вже, ну, для розв'язування такої задачі, вона не проста, але трикутник вже зайвий. Значить, у нас є, що для трикутника АБЦ ось така рівність виконується. Ну, добре, знайти кут Б. Ми маємо підключити теорему косинусів. За теоремою косинусів запишемо цю теорему у вигляді для сторони b квадрат. Так, перепрошую, це я вже починаю поспішати. Спочатку просто записуємо теорему косинусів. Записав. А що в нас дається? А дано нам, що b квадрат дорівнює у цьому виразу. Ну так склав автор задачу. Тобто за теоремою косинусів, які ніхто не відмінав, b квадрат дорівнює підкресленому вгорі, за умовою b дорівнює підкресленому внизу. Тому ми маємо абсолютно всі алгебраїчні можливості прирівняти те, що підкреслено червоним вгорі і внизу. Виявляється, що задача складена таким чином, що взаємознищуються оці доданки. Потім ми поділимо на АС, яке абсолютно точно не дорівнює нулю, і отримаємо мінус 2 косинус Б дорівнює корінь із 3. Тому косинус кута Б це мінус корінь із 3 на 2. Ви бачите, що умова задачі складена так, що ми виходимо на табличний кут. Кут Б 150 градусів, що я і запишу у відповідь. Хороша задача. У нас такий симбіоз геометрії алгебри. Це завжди цікаво і корисно. Наша сьогоднішня 11-та задача теж достатньо цікава. Одна із сторін трикутника на 1 см більша за другу і на 3 см більше за третю. Знайти периметр трикутника, якщо косинус його найбільшого кута 1/7. Ну,
Звичайно, ця задача, вона, по-перше, вона нелегка, по-друге, я би пропонував зразу на малюнку це позначати. Одна із сторін, яку ми не знаємо, от АБ, наприклад. Якщо ваші шановні вчителі вимагають, щоб ви писали текстом, а не позначали на малюнку, будь ласка, давайте зараз текстом напишемо. Позначимо АБ дорівнює х сантиметрів. Ця сторона на 1 сантиметр більша за другу, тому друга на 1 сантиметр менше, х мінус 1. І на 3 сантиметра більша за третю, тому третя на 3 сантиметри менше х мінус 3. Так і пишу. Тоді BC дорівнює х мінус 1 сантиметра, а це дорівнює х мінус 3 см. І тепер дуже важливо визначити, про косинус якого кута йде мова. Косинус найбільшого кута. Найбільший кут трикутника – це той кут трикутника, який лежить проти більшої сторони. Більшою стороною є АБ, тому ми можемо сказати, що мова йде ось про цей кут. Єдине, що я закликаю учнів, я це вам в 8 класі розказував, не треба тут писати 1/7. Це не 1/7, це такий кут, у якого косинус дорівнює 1/7. А сам кут, якщо хочете за допомогою таблиць шукати, будь ласка, шукайте, навіщо? Тому це ми просто беремо, позначаємо, щоб нам було легше, що мова йде про саме цей кут, косинус кута С 1/7 за умовою. І я думаю, що далі всі чудово розуміють, що саме ми застосовуємо ту формулу теореми косинусів для тієї сторони, щоб цей кут С включити у роботу. Тобто для сторони А. Давайте ми давно не писали у загальному вигляді. Давайте напишемо у загальному вигляді теорему косинусів. І ми побачимо, що задача фактично зводиться до квадратного рівняння. Х у квадраті, х мінус 3 у квадраті, додати х мінус 1 у квадраті, мінус 2, х мінус 3 на х мінус 1 на 1/7. Єдине, що я так склав цю задачу, щоб робота алгебраїчна, вона не така приємна, назвемо це так. Не така приємна, як, можливо, там комусь хоче здаватися. Тому ми можемо помножити на 7, виконати спрощення, і після спрощень ми отримаємо рівняння, у якого будуть корені 8 і 8/5. А ми маємо проаналізувати. Зверніть, будь ласка, увагу ось на цей компонент х-3 на цю сторону. Що це означає? Це означає, що х повинен бути не просто додатнім числом, а повинен бути більше 3. Тому це не підходить. До речі кажучи, можна було і тут написати, наприклад, було б, до речі, грамотно. Зразу ми можемо тут написати обмеження для х. Можна, х більше 3. Отже, що просять? Периметр просять. Я пропоную поступити так. Периметр спочатку через х визначити. Ми бачимо на малюнку, це 3х мінус 4. Потім підставити і сказати, що це 20 см. Отже, відповідь 20 см. Хороша задача в тому плані, що поєднання алгебри і геометрії достатньо цікаво і корисно. А наша 12-та, остання сьогоднішня задача, вона вже на ваших екранах. Ми бачимо дві сторони трикутника 3 і 5, я можу їх зразу позначити, а синус кута між ними, тобто дається оцей синус кута, дорівнює 0,8. Давайте я зразу напишу, що АС це 3 см, БС це 5 см, а синус кута С це 0,8. Знайти третю сторону, це в принципі я просто переклав умову, назвати це першим пунктом. Язик не повертається. Знайти третю сторону, тут автор поступає благородно, підказує, щоб ви звернули увагу, скільки розв'язків має задача. Ми розуміємо, що в нас є
дві сторони і кут між ними, і синус кута між ними, самого кута нема. В цей момент багато учнів беруть там калькулятор, ага, синус це 0,8, давай калькулятором шукати сам кут С. Ну, по-перше, можна і помилитися, по-друге, задача на це не розрахована. Задача розрахована без всякого калькулятора. Чому? Тому що ми з вами вчили у другому параграфі, що синус будь-якого кута в квадраті, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Ми з вами виводили для косинуса кута робочу формулу. Косинус в даному разі кута С. Ми про кут С нічого не знаємо. Ми не знаємо, тупий він чи гострий. Таким чином ми обов'язково маємо поставити плюс або мінус. Плюс або мінус 1 мінус синус квадрат кута С. Оскільки один раз плюс, інший раз мінус, от у нас з вами і з'явиться фактично ці два розв'язки, про які веде мову автор. Тобто, давайте поставимо дорівнює плюс або мінус 1 мінус 0,8 у квадраті, і коли ми порахуємо, це буде плюс або мінус 0,6. Таким чином, ми повинні спокійно і акуратно розглянути два випадки для нашого трикутника. Отже, перший випадок. Якщо косинус С дорівнює 0,6, тоді АБ у квадраті корінь 3 в квадраті плюс 5 в квадраті мінус 2 на 3 на 5 на косинус цього кута, тобто на 0,6. Що ми бачимо? Ми бачимо, що після спрощень ми отримаємо корінь із 16. Це буде 4 см. І ви бачите, що автор в цьому разі задумав єгипетський трикутник. Тобто цей кут А 90 градусів, я мав би так малювати, але ж я цього не знаю. Тобто учень цього не знає, коли він починає працювати, правда? Тому я задумав єгипетський трикутник вам нагадати, що такий є. А якщо косинус кута С мінус 0,6, то відповідно все буде те саме. Все буде те саме. Тільки тут з'являється мінус 0,6, і коли ми обчислимо підкореневий вираз, буде 52, тобто це 2 коріння з 13 см. Отже, відповідь 4 см або 2 коріння з 13 см. Задача має 2 розв'язки. Там було таке питання, скільки розв'язків має задача. Задача має 2 розв'язки. Ось такою задачею ми з вами закінчили перший з 2 уроків за теоремою косинусів. Дуже багато задач. Ну, ми розв'язали багато задач, і ще багато буде у другому уроці. А перше ми маємо з вами завершити домашнім завданням. Ви бачите першу частину 4 задачі, от в нас ще задача. І ось в нас 10 та 11, 11 остання. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що підпишетесь на мій канал, а головне, скажімо так, зможете загітувати, навчатися математики тих ваших однокласників-однокласниць, які поки що цього не зробили, а треба зробити. До побачення.